США передадуть Україні ракети атакам з у новому пакеті допомоги. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар. Видання Політіко пише, що у пакет військової допомоги Україні який США можуть оголосити уже 12 березня, увійдуть далекобійні ракети атакам з дальністю до 160 кілометрів. Артість пакета за інформацією видання становитиме 300 мільйонів доларів. Його профінансують із 4 мільярдів доларів бюджету Пентагону, який дозволяє передавати Україні зброю, але без гарантії її заміщення в майбутньому. Окрім атаки МС, до пакета, за даними Політико, увійдуть додаткові снаряди для 155-мм гаубиць і керовані реактивні снаряди GMLRS. Цей пакет є лише тимчасовим рішенням, підкреслили джерела видання. Це не альтернативний шлях для додаткової допомоги, сказав політико-посадовець Міністерства оборони США. Оголошення про американську військову допомогу Україні стане першим подібним кроком з грудня 2023 року. Воно відбудеться на тлі того, як виділення додаткових коштів Києву досі блокується республіканцями в Конгресі США. Пакет допомоги Україні в Конгресі США застряг з осені минулого року через суперечки демократів та республіканців щодо регулювання кордону своєї країни з Мексикою. Цей двопартійний пакет підтримки України у лютому ухвалив Сенат США, але його заблокував спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон. Він заявляв, що законопроєкт про додаткове фінансування Україні розглянуть, щойно буде вирішене питання з фінансуванням федерального уряду. Працюємо. З нашими американськими партнерами заради збільшення наших можливостей. Чотири пріоритети: вони ключові: захист неба, сучасна артилерія, далекобійність і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар.